Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємося з очільницею Покровської громади пані Світланою Спажевою. Упродовж останніх 5 років гендерно-орієнтоване врядування стало щоденною практикою у громаді. Це дає змогу ухвалювати рішення в інтересах жінок і чоловіків, ефективно розподіляти ресурси та надавати якісні муніципальні послуги. Пані Світлано, у Покровській громаді проживають понад 20 тисяч мешканців та мешканок. Як враховувати потреби різних категорій населення при ухваленні рішень? Добрий день! Для цього у громаді регулярно здійснюють гендерний аналіз, вивчають потреби мешканців та мешканок, проводять консультації з громадськістю. На підставі отриманих результатів ухвалюють рішення. Так, дослідження потреб молоді спонукало змінити форми та методи роботи селищної ради. Наприклад, на День вишиванки ходу змінили на танцювальний батл, а звичайний концерт до Дня молоді – на велопробіг та караоке-марафон. Ще ми створили комунальний заклад «Просторок» для неформальної освіти та якісного дозвілля дівчат і хлопців. Якщо говорити більш предметно, то вивчення інтересів дівчат і хлопців у сфері позашкільної освіти в дитячому центрі творчості дало поштовх роботі туристичного гуртка та гуртка «Пісочна анімація». Як результат, частка хлопців, які були найменш залучені, зросла на 25%, якщо порівнювати з минулим роком. А коли ми вивчили потреби жінок і чоловіків щодо бібліотечних послуг, вирішили змінити графік роботи бібліотек, щоб їх могли відвідувати, зокрема, люди, які працюють. Адже раніше графік роботи бібліотеки збігався з робочим, тому її відвідували менше. Дуже актуальною стала послуга бібліоняня, яку запровадили на базі дитячої бібліотеки. Нею користуються не лише жителі селища Покровське, а й ті, хто приїжджають із сіл громади. Цією послугою ми підтримуємо мам і татусів, у яких вивільняється час на врегулювання своїх питань завдяки тому, що дитина має організоване дозвілля. Щиро дякую за наведені приклади. Скажіть, будь ласка, а чи використовуєте ви гендерний підхід під час реалізації інфраструктурних проєктів? Ще у 2018 році ми провели гендерний аналіз зайнятості жителів селища Покровське. Так ми дізналися відповіді на запитання, хто і де працює, о котрій закінчується робочий день, у який спосіб чоловіки і жінки повертаються додому, до котрої працюють комунальні заклади, як повертаються додому хлопчики і дівчатка після занять у гуртках і секціях. Коли ми отримали реальну картину зайнятості та мобільності, вирішили переглянути план освітлення вулиць. Спочатку брали основні вулиці, тобто ті, якими мешканці та мешканки користуються найчастіше. Скажімо, вулиці, якими у вечірній час добираються діти та жінки, які не мають власного транспорту, а користуються громадським. Тобто, коли ми вивчили потреби громадськості, визначили пріоритетність освітлення вулиць. Нині вже 83% вулиць селища добре освітлені. Ми розуміємо, що це насамперед питання безпеки та комфорту. Також ми проаналізували систему роботи громадського транспорту, врахувавши гендерні аспекти. Зокрема, які є маршрути громадського транспорту, їхній час та хто ним користується. Ми виявили, що майже 30% людей пенсійного віку та соціально вразливих категорій з віддалених населених пунктів не можуть потрапити до селища Покровське і отримати потрібні муніципальні послуги. Причому 90% з них – жінки. На відміну від них, більшість чоловіків мали водійське посвідчення та автомобіль або користувалися попутнім транспортом. Жінки ж уникали такого способу пересування. Щоб усунути цю проблему, ми створили програму «Соціальний автобус». Вона функціонує вже 2 роки. Пані Світлано, а що треба робити, щоб такі гендерно-чутливі ініціативи були сталими? Ми зрозуміли, що для цього важливі системність та комплексність. Треба, щоб працював місцевий інституційний механізм забезпечення гендерної рівності. Тому ми створили план дій із забезпечення гендерної рівності. У громаді призначено уповноважену особу з гендерних питань. Працює координаційна рада з питань гендерної політики.
Коштом місцевого бюджету втілюється програма забезпечення гендерної рівності. Також дуже важливо навчати гендерних питань усіх, хто зацікавлений у належному врядуванні. Я щиро вдячна за експертну та консультативну підтримку Національному демократичному інституту. Щиро дякую вам та всій команді за досвід впровадження гендерного підходу у врядування і сталість цих змін.